Ще у січні 2018 року у Мукачеві скоїли жахливе вбивство місцевого 27-річного юнака Михайла Глеби. Хлопцеві жорстоко та холоднокровно нанесли кілька десятків ударів ножем, які були несумісними із життям. І хоч, здавалося б, убивця вже відбуває своє покарання у в'язниці, судові засідання і досі тривають, адже жодна із сторін не погоджується із вироком. Клара Глеба потерпіла, каже, 15 років ув'язнення за те, що вбили її єдиного сина, недостатнє покарання. Сторона засудженого ж навпаки наполягає на тому, що Едгар Бішко не скоював цього злочину. В самих вимогах касаційної скарги всіх сторін, тобто стоїть питання, тобто і прокурор, і сторона потерпілої ставить питання про скасування рішення апеляційного суду і повернення справи на новий апеляційний розгляд. Сторона захисту, тобто засудженого Бішка, адвокат Вайдич у своїй касаційній скарзі просить скасувати рішення апеляційної інстанції і також вирок суду першої інстанції повернути на новий розгляд до суду першої інстанції. А також в нього стоїть вимога, що якщо цього неможливо, якщо суд дойде до висновку про те, що він винуватий, то він просить просто застосувати норми 69 статті і засудити Бішка до 4 років позбавлення, тобто нижче, ніж передбачено санкції статті 9-7 років. Вчора в Ужгороді у онлайн-режимі провели чергове засідання у цій справі. Після повторного розгляду апеляційної інстанції судом Львівської апеляційним судом, не погодившись із його рішенням, всі сторони, це як сам засуджений захисником подали касаційну скаргу, прокурор, як обвинувач, подав касаційну скаргу на рішення Львівського апеляційного суду. Так само і сторона потерпілої подала на Львівський апеляційний суд, на його рішення подала касаційну скаргу. Тобто 3 касаційні скарги. Засідання мали розпочати ще о 12-й годині, та з незрозумілих причин воно почалося лише через 1,5 години. З тих причин, що суд має інші справи, не з 12-ї години приступили до розгляду, а десь без 15-ти, без 20-ти. 14-та година. Тобто за цей час інший представник потерпілої, адвокат Роман Бухтояров, змушений, не дочекавшись розгляду справи, пішов на інше судове засідання, де в Ужгородському міськрайонному суді розглядається колегіальним розглядом, тобто 3 суддями, розглядається кримінальна справа, також відеоконференція, є декілька учасників, і він не міг зірвати. Тобто не дочекавшись, за 1,5 години не відбулося розгляду, і тому він змушений був піти на іншу справу. З боку потерпілої касаційна скарга була подана саме Романом Бухтояровим. Тому ми просили, тобто пані Глеба потерпіла, і я також підтримую думку, оскільки касаційну скаргу з нашого боку писав саме Роман Бухтояров, я міг її підтримати, як і інші, дати свої заперечення, однак аргументувати, оскільки він є автором, він виклав свою думку, то він має сам сказати і доводити правоту своєї касаційної скарги саме він. Наступне засідання у цій справі відбудеться вже 2 лютого.